Трирічний Кирило ще навчається розмовляти так, аби його розуміли присутні. Лише півтора місяці тому він потрапив до прийомної родини Калиниченків. После того, как мы встретились, познакомились, мы ехали домой, и Тася сказала, или он, или никто, все. Я хотела себе сестренку, но когда я увидела Кирошу, то мне стало все равно кого. Главное, чтобы был друг. Хлопчик досі боїться води, а темні плями йому нагадують тарганів. У якій саме родині він жив раніше, Галина не знає. Але зараз це і не важливо, адже дитина в теплі, чистоті і безпеці. А головне – є близькі люди, названі мама, брат та сестра. Його кроватка, його кімната, спокійствие, як можна більше. Галина взяла під опіку трьох дітей. Коли мені от можливість у мене така появилась, у мене я стала мамою двох дітей за дві тижні. Ми дуже хотіли, але ми не знали, як це буде. Виховувати сиріт, що пережили відмову або втрату батьків, нелегко. Щодня Галина прищеплює їм любов до родини. Розповідати про дітей без сліз не може. Вони самі по собі дуже прекрасні. Усі допомагають молодшому Кирилові якнайшвидше адаптуватися у родині. Для мене от це найголовніше, що нашого молодшого синочка захотіли мої діти. Сім'я, той уют і то любов, щастя, яке вони отримують от тут, я вважаю, що це найголовніше, найнеобхідніше їм для подальшої життя. Власним досвідом Галина ділиться у мережі. Навіть написала статтю на порталі національного всиновлення «Сирітство НІ» фонду Ріната Ахметова, який уже не перший раз вітає родину із зимовими святами. Ми хочемо сказати огромне спасибо фонду Ріната Ахметова, порталу «Сирітство НІ», тому що чим більше людей буде об этом знати, тим менше буде у нас, скажімо так, брошених дітей, судів поломаних. І батьки, які іщуть таких дітей, вони теж дуже страждають в той момент, поки ще не знайшли вони їх. І от цими зусиллями вони знаходять друг друга, і це дуже важливо. Акції Рінат Ахметов дітям уже понад 20 років. Тільки за останні 14 привітання від благодійника отримали майже мільйон хлопчиків і дівчаток. Вікторія Чистюхіна для інформаційної програми «Дзеркало». Мама, помоги.